Доброго дня. Що сьогодні відбувається? Чому ти прийшла в прокуратуру Вінницької області? Ми побачили на твоєму каналі, ти оприлюднив тиждень назад, тому як біля джерела, біля Вишнівського озера, вже прокопали канали і намагаються його забудувати. Ну, і як ми знаємо, давно ця земельна ділянка була колись виділена такій незалежній релігійній організації 12 апостолів. Цю організацію заснували батьки прокурорів Попеску і, як ми підозрюємо, також родичі суддів і також адвокатка Жанна Чесник, яка є звинуваченою в дачі хабаря. У неї зараз іде справа, знаходиться в суді. Тому такі колоритні люди хочуть забрати у вінничан озеро. Ну, ми вже це знали, а тепер вони ще хочуть у вінничан і забрати джерело, біля якого, до якого ходить вся фактично Вишенька пити воду, тому що якість води не належна. Тому сьогодні ми зібралися і подали заяву в прокуратуру про злочин. Тому а що в чому злочин полягає? Кажуть, що там щось не так. Так, згідно відповіді, які нам надали всі можливі органи державної влади, які займалися виділенням земель, вони дали відповідь, що цю земельну ділянку ніхто не виділяв цій організації. Ні Якушинецька сільська рада, ні Вінницька міська, ні райадміністрація, ні геокадастр. Тобто не зрозуміло, звідки в них ділянка взялася. Але знаючи історію на Старому місті, коли озеро за підробними документами було приватизовано, ми підозрюємо, що тут теж не в порядку з документами, тому подали заяву про 366-ту службове підроблення. Тобто можна казати, що можливо тут були підроблені так, документи, підроблені документи, згідно якого, тому що водний об'єкт, всі ми знаємо, неможливо приватизувати. І навіть по Старому місті Верховний суд уже виніс рішення, що водні об'єкти це є власність всього народу, тому вони не підлягають приватизації. Тому не зрозуміло, чому на кадастровій карті вказано джерело, і це є водним об'єктом, чому воно приватизовано. Які дії ти очікуєш від прокуратури, що вона може зробити? 24 години відкриття кримінального провадження і початок досудового слідства. А якщо не відкриє, вона... Будемо скаржувати в суді. А це підслідність прокуратури чи Національного агентства по боротьбі з... Ні, це прокуратура. Прокуратура. Це прокуратура, так. Будемо очікувати результат, так? Так, обов'язково. Дякую. Так.